З наближенням літа на вихідних у тернопільських парках, як у вулику, люди відпочивають біля води, діти тішаться фонтанами, катаються на каруселях. І тернополяни вже думають про традиційний тривалий відпочинок далеко від дому. Про це у наступному сюжеті. Тернополяни кажуть, у спекотну погоду парк – це порятунок для міщан. Тому з радістю йдуть туди проводити вільний час. Приходимо практично щодня. В принципі, задоволені. До нас приїжджали гості з Канади, то їм Тернопіль дуже сподобався завдяки паркам і чистоті в парках. Що саме робите в парках? Гуляєте чи ходите, що можливо десь на катер кататися чи на качелі? На качелі, гуляємо, на велосипеди, на теніс, по-різному. Тут дуже гарне озеро, воно, і особливо воно дуже гарне ввечері, коли вогники світяться і дружба дуже гарно виглядає. Це тут дуже класні атракціони. Любуються тернопільськими парками і гості міста. Ми перший раз тут. Ми з Волині, з Луцька приїхали буквально вчора погуляти. Ну, але перше враження позитивне, ні? Позитивне враження. Чисто, гарно. Якби ще не викидали люди бутилки водойму, було взагалі супер. А так? Місто Тернопіль з чим асоціюється? Тільки з озером відразу. Гарно, гарно, дуже подобається. І хоча криза й вдарила по гаманцях українців, але кожен хоче влітку відпочити на курортах. Тож люди уже планують, куди б то поїхати. Плануємо все одно десь поїхати, як літо, відпустки. Куди поїдете? Вже, ну, планували, в принципі, десь на море, але захотілося зараз в Карпатах побувати. Досить гарна погода і, в принципі, можна і покупатися також. І гарно собі відпочити теж на декілька днів також. Якщо на море їхати, то десь в Україні чи все-таки за кордон? Ну, Болгарію, напевно. Болгарія. Чому Болгарія, а не Україна? Ну, по-перше, напевно, що сервіс хотілося. Більшого сервісу, по-друге, фактично в нас вже на ті ж самі гроші можна, в принципі, в Болгарії також гарно досить відпочити. Грошей на відпочинок, напевно, як і в кожної людини, не дуже багато. Ну, загалом, мене робота не дозволяє дуже так відпочивати, оскільки журналістом працюю. Але, в принципі, планую взяти відпустку і поїхати, напевно, в Чехію, в Прагу відпочити. Думаю, в Одесу поїдемо. Там родня, поїдемо в Одесу. Ну. Будемо відпочивати на Україні. Ну. Грошей достатньо є? Ні, грошей завжди недостатньо. Тому, ну так, по-скромному. Хорошо, що родні є, тому є де жити, поїдемо в Одесу.